по цифровой полиции за эти выходные. Ребят, вы, ну, как бы, коннектиться может один человек. Второй может начинать рассказывать и... У нас просто, короче, в бунта стоите, там треба расшарить, чтобы вы на так там, ну, вы не хотите задать, бачите. Вот вы не про это рассказываете, вы про полицию. В загальному мене звати Кетерман, я презентую проєкт «Цифрова поліція» від громадської організації «Цифрова Україна». На даний момент, після відкриття закону, про створення закону... Після відкриття всіх даних ми спілкувалися з такою проблемою. Важкодоступність відкритої інформації, відсутність юридичних знань для формування запиту та непідготовленість інформації для вивчення. Всі дані є доволі величезні, неправильно сформовані, дуже важко їх зрозуміти, вказуються довжини, широти, а не вулиці. Дуже важко зрозуміти, в принципі, яким чином це відбувається, тому ми вирішили, що це величезна проблема і вирішили візуалізувати всю дані. Основна цільова аудиторія – це в нас зацікавлені цивільні громадяни, а потім вже будуть полісмени. Як ми вирішуємо проблему? Проблема вирішується через створення сервісу «Цифрова поліція». Ми беремо інформацію про злочини ВС від людей, які додавали додаткові дані на свій сайт, і формуємо гарну візуалізацію даних. Просто та нативно для будь-яких людей, щоб всі могли зайти, і абсолютно дитина 4 роки, звісно, не потрібно знати ці знання, але вона могла спокійно розібратися від європейських програм. Як швидко ми працюємо? За ці два дні ми сформували команду, розробили дизайн, частково підняли бекенд, фронтенд. Ми обробили приблизно 150 тисяч записів в базі даних, наданих нової поліції. При цьому вже виявили 2-3% похибок. Тобто нам дали дані по Львову, а вони розкидані деякі частини взагалі по всій Україні. Продумана стратегія розвитку під час інкубації. Соціальний вплив проєкту. Ми понижимо криміногенність, тому що люди будуть вже знати, якщо ти попереджений, значить озброєний. Підвищимо престиж країни, тому що всіх менших країн це існує, крім нас. Популяризація соціальної відповідальності, ми будемо заставляти думати, щоб вони робили це дуже вчасно та все розуміли. Стимулювання дослідження карти полісменами, до того, що ми впевнені, що наш продукт дозволить полісменам ще краще бачити цю інформацію, ніж вони на даному моменті в штабах якихось там картах чи на дереві написаних. Стимулювання співпраці громадян з поліцією, організовуємо ми фінансові потоки притягувати через бюджети, краудфандинг, інвестиційні фонди і так далі. Тобто зараз у нас план розвитку, який у нас є зараз соціальний етап, це самий перший етап, ми хочемо зробити це для Львівської області, потім перейти на всю Україну. Після того, як ми покриємо і створимо соціальний продукт, можна подумати про монетизацію. Ми хочемо зробити додаток для іноземців, які приїжджають сюди в Україну, і для того, щоб вони бачили так, і знали, де є небезпечно, тому що вони не володіють цією інформацією. Продаж аналітики, ми хочемо привлекти експертів і з цього всього витягувати потім гроші. Необхідні фінансові потоки, ми будемо дуже чітко знати кількість коштів, необхідні для запуску комерційної частини, стане відомо після проходження інкубації. Це для нас дуже важливо. Основна концепція стоїть в тому, хто спасає на життя, хто спасає весь світ. Тобто, якщо наш сайт зможе спасти хоч одну людину, це означає, що ми не зря тут зібралися всі. Так виглядає наш дизайн, і ми зараз покажемо, що за два дні ми змогли накодити. Тобто, тут немає маркерів, але суть зрозуміла. Тепер ми відкриваємо те, що зараз є, ми вказуємо на локалісті, якщо можемо показувати і на самому комп'ютері. Дивіться, і ми підключили Яндекс.Карти, тому що в нас вже люди мали досвід, тому це було дуже зручно. Можна вибирати райони, це райони Львова. Ми по них індексуємо, відбираємо, тобто наскільки це зручно, наскільки це можливо. Тепер дивіться, ми додаємо кредиткові вимагання, вони не відзначені на цій карті. Ми додаємо, і зараз вони спокійно підзавантажуються. Тут, наприклад, якщо приблизити на самий Львів виходить приблизно 15-16 тисяч записів. Ми ще дорогого маркера. Також це все можна побачити, повідомити про злочин справа вгорі, є кнопочка, і ми вибираємо, що це за тип злочину, вказуємо дату, розказуємо про події, що там було минуло, і вказуємо контактні дані. Відправляємося, приходить на поліцію, вона йде верифікація через смс, ми автоматично прив'язуємося до громадянина України. Все це можемо бачити через типові карти, ми спокійно це можемо реалізовувати, тому я дуже вам дякую і рахую, що ми зможемо зробити хорошу справу. Дуже дякую. Вопрос все-таки про данные тут появился. Это обычное воскресенье во Львове? Информация зібрана приблизно за 2,5 роки. Добре, дякую. Є ще питання в журі? Це real data.
Слушайте, реал-тайм відбувається перезавантаження бази десь в один день, я думаю, ми маємо відкати. Але в принципі нам так виходить, що ми виділи сервер, тому ми можемо в реал-таймі тільки занесли на свій чекбокс в новій поліції, ми зараз автоматично бачимо цей день і вибачаємо. Спасибо большое. Дякую.